нами на зв'язку буде Галина Скрипник, хмельничанка, яка вже багато років живе в Канаді. Вона учасниця конкурсу 2006 року «Міс Канада» і стала там віце-міс, і вона засновниця фітнес-програми «Кама». Ви зараз познайомитеся з цією фітнес-програмою, і одразу після відео ми зустрічаємося на скайпі з Галиною. Ну що ж, у нас на скайп-зв'язку ми будемо спілкуватися із Галиною Скрипник, хмельничанкою, яка вже багато років живе у Канаді, у Торонто. І вона є учасницею «Міс Канада» 2006 року, там стала віце-міс, і вона засновниця фітнес-програми, яка називається «Кама Мувмент». Що це за програма? Ми дивилися. Так, ми якраз тільки що її дивилися. Але що це за програма, які її особливості, ми зараз розпитаємо безпосередньо у Галини. Галина, ти з нами? Галина, привіт! Привіт! Добрий ранок! Добрий ранок! Хмельниччина тобі, вітання! Галина, розкажи, будь ласка, про програму саму. Чим вона така особлива? Я знаю, що вона набирає все більше і більше обертів у Канаді і також у Сполучених Штатах Америки, і все більше і більше народу хочеться долучитися до неї. Чим вона особлива настільки? Програма взагалі схожа по своїй структурі на йогу, пілари і танці. Вот. И как бы чем она хороша, потому что она помогает женщинам похудеть специфически в тех частях тела, где, как говорится, когда тебе 18 лет, там можно кушать что угодно, ничего не делать, но через какое-то время есть определенные места на теле женщины, где мы, как говорится, поправляемся больше всего. Вот, и вот эта наша программа Come Movement, она помогает похудеть именно в этих местах. Это ягодицы, там, животик, верхняя часть ног, в общем, вот этот наш такой женский центр, сказать. Вот, это раз. Во-вторых, она помогает расслабиться, и мы занимаемся медитацией в конце, растяжки очень хорошие. И главным образом еще работаем над группой мышц, которая отвечает за процесс рождения ребенка, а также еще помогает женщинам найти, как говорится, больше удовольствия в сексуальном плане. Ти вот, жінки, это жінки говориш. Я так зрозумію, що чоловікам не світить займатися от такою програмою фітнесу. Поки що ні, поки що це направлення фітнесу тільки для жінок. Ну, хто знає, може бути як-небудь. А як взагалі, Галина, виникла ідея створити саме таку фітнес-програму? Я всегда любила заниматься физическими упражнениями, заниматься собой, особенно когда участвуешь в таком конкурсе, где тебя, естественно, ты должна быть в купальнике перед огромным количеством людей. Хочешь, не хочешь, но ты должна заниматься собой, иначе просто так раскритикуют. Поэтому как бы, ну, это становится привычкой. Я всегда занималась какими-то классами, там, ходила на разные танцы, занималась танцами с детства, но мне всегда как бы чего-то не хватало, всегда хотела заниматься чем-то своим. Вот классы там иногда были какие-то слишком, либо какие-то чересчур монотонные, или какие-то, ну не знаю, ну, в общем, хотела чего-то такого вот специфического, я начала заниматься дома там с подружками, и это из хобби превратилось в занятие. Ну, зараз скільки взагалі учасників, от багато у різних країнах займається такою кама? Кама Мувмент. Ну вот сейчас мы на тренировке, как говорится, мы сейчас, так как я одна, а людей много, мы натренировали других людей, которые стали инструкторами. Так что теперь у нас есть люди, которые ведут эти классы в Нью-Йорке, в Сан-Франциско и в Лос-Анджелесе. Сеть, мы работаем с одной сетью фитнес-клубов, и там ведут эти занятия. Я підозрюю, що в Хмельницьку ще от такими займаються. Коли вже приїдеш, майстер-клас нам тут проведеш?
Это идея, да. Может быть, в следующем году, если приеду. Я стараюсь не забывать родину, приезжаю раз в 2 года. Часы. Скажи, Галин, а наскільки важко дотримуватись такого способу життя? Це ж своєрідний якийсь режим харчування повинен бути. Дисципліна має бути. Да, дисципліна, це точно. От, як би, ну, як я говорю, що якщо раніше можна було не займатися ніякими упражненнями, є що угодно, к сожалению, со временем это все очень сильно меняется, и нужно вот реально нужно заниматься упражнениями лично для меня, чтобы оставаться в форме, как минимум 3-4 раза в неделю, по часу в день, и поэтому для этого нужна дисциплина, нужно просто хотеть этого. Ну и питание, естественно, тоже как бы самые простые правила: не есть поздно перед сном, там за 3-4 часа стараться ничего не есть, периодически делаю там небольшие такие разгрузочные диеты, где тоже стараюсь там, ну, ограничивать себя в сладком, в употреблении алкоголя. Хорошо, просто потом себя чувствуешь лучше, здоровее, больше энергии. Вот. Ну що ж, Галина, дуже тобі дякую. Бажаю тобі тільки розвитку в твоїх починаннях всіх. І сподіваюся вже тебе зустріти тут, на Батьківщині, у Хмельницькому. Так, передавай Канаді привіт від Ранку на Поділлі. Ну і з майстер-класом приїжджай до Хмельницького. Ми будемо чекати з нетерпінням. Добре, дякую. Все, буває. Ми нагадаємо, що у нас на скайп-зв'язку була Галина Скрипник, учасниця конкурсу «Міс Канада» у 2006 році, а також засновниця програми «Кама Аеробіка». «Кама Аеробіка», або зараз, як вони її трошки по-іншому назвали, «Кама Мувмент».